про стан енергосистеми, зокрема і після сьогоднішніх ударів по об'єктах енергетики, нам готовий розповісти перший заступник міністра енергетики України Юрій Шийко. Пане Юрію, вітаю вас. Отже, енергетичні об'єкти України, як ми розуміємо, знову під прицілом ворога. Розкажіть, будь ласка, про наслідки сьогоднішніх ударів. Вітаю. Росія свідомо ставить у небезпеку об'єкти атомної генерації, спрямовуючи ракети і шахеди на територію українських атомних станцій. Під час нічної повітряної атаки російський дрон пролетів в безпосередній близькості з промисловим майданчиком однієї з діючих атомних електростанцій. Це далеко не перший випадок, коли російський дрон чи ракета пролітає безпосередньо над діючим атомним енергоблоком. Є всі підстави вважати, що країна-агресор свідомо прокладає маршрути дронів та ракет над атомними станціями, створюючи загрозу для ядерної та радіаційної безпеки регіону. Міністерство енергетики проінформувало МАГАТЕ та Координаційну раду міністрів енергетики країн Євросоюзу про чергове грубе порушення Росією вимог ядерної та радіаційної безпеки. Україна робить все можливе для захисту атомних електростанцій і безпечну їх експлуатацію в умовах постійних атак Росії на енергетичну інфраструктуру, в тому числі на підстанції, від яких прямо залежить режим роботи атомних електростанцій. Росія також продовжує незаконну окупацію Запорізької атомної станції, яку використовує для шантажу всього цивілізованого світу. Потрібна чітка реакція партнерів на нехтування Росією інтересами безпеки всього світу. Дякую. Дякую, пане Юрію. Про стан енергосистеми, зокрема, після сьогоднішніх ударів по об'єктах енергетики, нам розповів перший заступник міністра енергетики України Юрій Шийко.